У суспільній студії проєкту сьогодні головне. Нині піде мова про лабораторні і інструментальні дослідження, які можна зробити у Хмельницькому. Де і які проводяться безоплатно, і де і які платно. Моя співрозмовниця Вікторія Куниця, заступниця медичного директора комунального підприємства Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр Хмельницької міської ради. Добрий вечір. Доброго вечора, пані Алло. Доброго вечора, телеглядачі. Вітаю вас сьогодні на сьогоднішній зустрічі. Дивіться пряму трансляцію проєкту на нашій сторінці Суспільного у Фейсбук, а також на нашому каналі у YouTube. Пані Вікторіє, які лабораторні та інструментальні дослідження можна зробити у нашому місті? Безоплатно. В нашому місті пацієнти мають доступ до всього спектру послуг, в тому числі і лабораторних, які передбачає пакет медичних гарантій. А саме, на первинному рівні, тобто в сімейного лікаря, пацієнти отримують обов'язковий перелік, який передбачений 504 наказом Міністерства охорони здоров'я від 2018 року, в який входить загальноклінічні дослідження, такі як загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, електрокардіограма, зріст, маса тіла, глюкоза крові. Тобто такий обов'язковий базовий перелік послуг, які надає первинна медична допомога. В разі потреби для сімейного лікаря ширшого спектру лабораторних послуг чи інших інструментальних послуг, сімейний лікар скеровує свого пацієнта або в лабораторію чи діагностичні структури інші вторинної ланки надання медичної допомоги, або ж замовляє сам потрібні послуги за електронним направленням від імені себе як сімейного лікаря. З таким електронним направленням пацієнт звертається чи до військового спеціаліста, чи в лабораторію, чи там в якісь діагностичні служби, до прикладу, рентгенографія, чи ультразвукова діагностика і так далі, і отримує за пакетом медичних гарантій, тобто абсолютно безкоштовно для пацієнта такий перелік послуг. І для цього обов'язково треба підписати декларацію з сімейним лікарем. Для того, щоб отримати, мати доступ до пакету медичних гарантій, гарантованої державою, пацієнт має мати підписану декларацію з сімейним лікарем, де він буде ідентифікований і згідно цієї декларації отримує повний спектр послуг, передбачених пакетом медичних гарантій. Той медичний заклад, де працює сімейний лікар, він законтрактований з Національною службою здоров'я України. І оцей перелік, для того, щоб надавати цей перелік, яким вимогам повинен відповідати медичний заклад? Кожна послуга, кожен пакет медичної допомоги передбачає певні вимоги. Первинна медична допомога, тобто сімейна медицина, як ми звикли називати, це є один перелік послуг і, відповідно, вимоги для надання їх, і обов'язково заклади повинні витримувати ті вимоги, забезпечувати тими вимогами, оскільки в інших випадках не просто Національна служба здоров'я не підпише договір з таким закладом. Відповідно, і вторинна медична допомога, яку представляє саме наш лікувально-діагностичний центр, при підписанні кожного пакету, яких у нас є кілька в закладі, передбачено виконувати певні вимоги Національної служби здоров'я. Це стосується і переліку обладнання, переліку послуг, які ми можемо надавати. Це стосується і переліку, і кількості, і кваліфікації спеціалістів, лікарів, середнього медичного персоналу і так далі, який працює в закладі. Це стосується і медичної інформаційної системи, і комісії з інфекційного контролю в закладі, що ми звикли називати санепідрежими і так далі. При дотриманні всіх цих вимог Національна служба здоров'я підписує договір з відповідним закладом на надання певних послуг за кожним пакетом. Де можна ознайомитися з оцим переліком, скажімо, послуг лабораторного дослідження?
Де його можна побачити? На сайті Національної служби здоров'я можна побачити перелік всіх закладів, які мають договір з Національною службою здоров'я на надання амбулаторної медичної допомоги. Є пакет медичних гарантій, який так і називається «Амбулаторна медична допомога дорослим та дітям в амбулаторних умовах». І на сайті Національної служби здоров'я, відповідно, є таких два розділи по цьому пакету – специфікація послуг і умови надання. Специфікація – це є саме той перелік, які послуги заклад надає згідно цього договору, згідно цього пакету. А вимоги, відповідно, в другому пункті ми можемо побачити всі вимоги, яких заклад дотримується при підписанні цього договору. Крім того, перелік послуг, які надає наш лікувально-діагностичний центр, ми можемо бачити на сайті нашого лікувально-діагностичного центру. Перелік спеціалістів, які надають ці послуги, ми можемо бачити і в медичній інформаційній системі, саме на сьогоднішній день Медікс, якою користується наш заклад, і первинна медична допомога в нашому місті. Тому це є загальнодоступно. Ми маємо в першій і четвертій поліклініках інфобокси, в яких теж доступно в холі закладу. Можна подивитися весь перелік послуг і по пакету медичних гарантій, і на платній основі, повністю, в якій задовільняють пацієнтів. Можливо, і не також буде наглядно, але все ж, на прикладі Хмельницької територіальної громади, давайте розглянемо таку ситуацію. Крім міста Хмельницького, де можливості отримати оці послуги, трошечки більші і ширші, ніж у жителів сільської місцевості, що робити жителям саме тих населених пунктів сільських, які війшли до територіальної громади і інших громад? Як там ця вся процедура організована? Саме на сьогоднішній день і один з моментів, який передбачає реформа охорони здоров'я, це є неприв'язаність пацієнта до свого місця проживання. Тобто, якщо пацієнт отримує електронне направлення на будь-яку послугу, чи консультацію, чи лабораторне дослідження, чи якісь інші, направлення виписується не в якийсь заклад, який знаходиться поруч або який подобається комусь з лікарів, а виписується на процедуру або на послугу. Пацієнт з цим електронним направленням може звернутися в будь-який заклад міста нашого, міста іншого, столиці України, абсолютно в будь-який заклад, який законтрактований за пакетом медичних гарантій по амбулаторній медичній допомозі і який виконує такі послуги. І в кожному закладі з електронним направленням пацієнта приймуть, не відправлять, нададуть послугу, і я думаю, що пацієнти саме з цього приводу повинні бути задоволені. Тобто, коли, уявімо так, сімейний лікар каже, вам треба здати такі-такі аналізи, ось вам папірець, чи один, чи два, чи чотири, і йдіть туди і туди. Так, це вже порушення. Якщо не всі пацієнти вміють користуватися інтернетом, так, особливо в сільській місцевості, пацієнти похилого віку не зовсім розуміють. Сімейний лікар може сказати, надати інформацію пацієнту, де можна отримати такий пост. Наприклад, в такому закладі, за такою, це може бути кілька закладів, пацієнт собі вибере. Угу. Абсолютно неважливо не порадити, а проінформувати швидше пацієнта з того приводу, де можна отримати такі послуги за пакетом медичних гарантій. Звичайно, можна, тому що не всі можуть знайти таку інформацію. Є комунальні заклади охорони здоров'я і є приватні заклади. Чи роблять на безоплатній основі аналізи у приватних закладах? Якщо приватний медичний заклад підписав договір з Національною службою здоров'я на відповідний пакет, то, звичайно, такі послуги вони повинні надавати. З приводу інформації, чи є у нас в місті лабораторні заклади, які надають такі послуги. Мабуть, я не можу рекламувати заклади, я не можу дати такої інформації, сказати, що вони але є. Такі заклади мають право на своє існування, мають право на контрактування і мають право працювати з Національною службою здоров'я за державні кошти. Так, саме як можна обрати сімейного лікаря,
З приватної клініки? Можна з приватної клініки. Вони так само. Приватна клініка, тобто первинної ланки, це є той самий сімейний лікар, це є той самий договір з Національною службою здоров'я. Вони так само працюють в медичній інформаційній системі і скеровують на послуги, якщо їх немає в їхньому закладі, в інші. У нас є в місті заклади, які працюють і по пріоритетних пакетах, там де гастроколоноскопія і так далі. Є заклади, які працюють по первинці, є заклади, які інші послуги надають приватні. Пацієнти можуть абсолютно звертатися в такі заклади за такою медичною допомогою. Аналізи, які потрібні для діагностики, визначення схеми лікування, вони є складовою медичних послуг. Так. Як можна здати аналізи і пройти обстеження, якщо людина слідкує за своїм здоров'ям з профілактичною метою? Треба буде платити, чи це також безкоштовно? Якщо сімейний лікар вбачає потребу пацієнту раз в рік, до прикладу, з певними захворюваннями, з приводу певного напрямку надання медичної допомоги, якесь певне до обстеження, колись ми називали це диспансерні огляди, з приводу кожного захворювання, був свій режим і так далі. Якщо сімейний лікар це вбачає, а це, мабуть, логічно, то, звичайно, він скеровує з таким самим електронним направленням, і пацієнт звертається до військового спеціаліста чи на лабораторну діагностику. Крім того, пацієнти, які є хронічними хворими, які перебувають під наглядом в певного спеціаліста згідно профілю свого захворювання, вони після першого візиту, першого скерування сімейного лікаря можуть звертатися до спеціаліста, в якому вторинної ланки, в якого вони перебувають під наглядом, без повторного електронного направлення. Є перелік захворювань, які відносяться до хронічних, і з приводу яких пацієнти до вторинної ланки вузьких спеціалістів, гастроентеролога, нефролога, уролога і так далі, мають право звертатися без повторного. Тобто, якщо ми відкрили епізод, ми вже цього пацієнта побачили, ми бачимо потребу, що його треба спостерігати якийсь період часу, такі пацієнти приходять без повторних направлень. Минулої середи у нас є такий спецетер «Запитаю лікаря», і надійшов до студії такий дзвінок, зателефонувала глядачка. Вона поставила таке запитання, я його зацитую. Сімейний лікар проводить обстеження, призначає загальний аналіз крові, аналіз на цукор, аналіз сечі. Це планово і ніби безкоштовно. На цьому хочу наголосити. А у мене ще проблеми з серцем, і кардіолог призначив розгорнутий аналіз крові. Сімейна лікарка звернулась до кардіолога, дала направлення і каже, я хочу бачити отакий аналіз крові. Я пенсіонерка, мені порахували за розгорнутий аналіз крові 3 з лишком тисячі. Я у сімейного лікаря думаю, що держава заплатила за це. Чому я повинна платити за біохімічний аналіз крові? Прокоментуйте, чи можливо дайте відповідь. Так, я спробую принаймні. За направленням сімейного лікаря, після проведення загальнообов'язкових, передбачених 504-м наказом, який я озвучувала, обов'язкових досліджень, сімейний лікар скеровує або в лабораторію, або нібито як відбувалась консультація якась з кардіологом, значить сімейний лікар може відправити до кардіолога. Далі кардіолог, якщо йому потрібно якийсь перелік досліджень, він пише електронне направлення. У нас практично немає таких досліджень, які би наші лабораторії не робили з приводу кардіології. Ми робимо і електроліти, ми робимо і коголограми, те, що завжди пацієнти перебувають під наглядом. Тобто проблеми такої я не бачу. Можливо, що таке розгорнутий аналіз крові? Тут можна, мабуть, що це якийсь біохімічний, я так думаю, можливо, трошечки пацієнтка не так озвучила, якийсь біохімічний аналіз крові, який роблять всі лабораторії нашого центру при наявності електронного направлення. Якщо мова йде про платне дослідження, таке дослідження ми можемо і проводимо, але за відсутності електронного направлення. Ну, буває пацієнт, він вважає, що йому потрібно, хоче там зробити якесь дослідження, за яким нема показів, або він вважає, що йому треба насправді. Абсолютно за бажанням пацієнта, якщо таке хоче, будь ласка, ми можемо надати таку послугу на платній основі. Але з приводу захворювання, кожен пацієнт має право за електронним направленням отримати ці послуги безкоштовно.
Тепер поговоримо про обстеження. Здати аналіз, там, то, що ми говорили, тести – це одне, але є УЗД. Лікар пише направлення електронне, звертається пацієнт в кабінет ультразвукового дослідження, а йому кажуть, давайте ми вас запишемо в чергу. У нас черга, ваша черга прийде через 3 тижні. Чому так стається? І я перепрошую, а на платній основі це буде завтра чи післязавтра, чи навіть сьогодні? Спробую відповісти. На такі дослідження, як ультразвукова діагностика, чи будь-які інші, там рентген, функціональна діагностика і так далі, пацієнти на сьогоднішній день вже не звертаються в кабінет до лікаря, а звертаються на контакт-центр нашого лікувально-діагностичного центру, який має кілька телефонів, враховуючи кожного оператора і потребу кожного пацієнта. Контакт-центр записує пацієнтів на послуги. Причому, якщо пацієнт, до прикладу, проживає на території по старій звичці, там першої чи якоїсь іншої поліклініки, але на даний момент там запис, як ви кажете, на тиждень-два, але він шукає контакт-центр, працівник контакт-центру пропонує таку послугу в іншій поліклініці, якщо така наявна, в швидші терміни. І пропонується пацієнту, звичайно, за його згодою, якщо його задовільняє така послуга, а не є там, можливо, хоче до якогось конкретного лікаря попасти, такі теж випадки не виключені. От, і такі послуги надаються швидше. З приводу черги, на сьогоднішній день таке поняття, як черга, у нас вже не існує. У нас існує попередній запис. Саме для того, щоб пацієнти не сиділи в черзі, тому що це важко, особливо пацієнтам з інвалідністю. Взагалі, за медичною допомогою здорові люди мало звертаються. Да? Їм, звичайно, важко стояти в чергах, особливо в живих чергах. Крім того, на сьогоднішній день в нашій епідситуації ми працювали над такими попередніми записами для того, щоб пацієнти менше контактували один з одним в тій же самій черзі. Тому існує таке поняття, як попередній запис. Той попередній запис, саме на який створює запис контакт-центр, який я озвучила. Але якщо в пацієнта ситуація, яка передбачає швидке обстеження, так зване невідкладне, чи ургентне, чи термінове, в критеріях вибору направлення електронного, яке генерує лікуючий чи сімейний лікар на таке обстеження, в тому числі на УЗД, є варіант вибору ургентне або невідкладне. І якщо таке електронне направлення з категорії невідкладних, нікуди ніхто записувати пацієнта не буде. Пацієнта будуть обслуговувати вже сьогодні. І це стосується і комп'ютерної томографії. Комп'ютерної томографії у нас в закладі немає. Немає такої послуги, тому що немає на сьогоднішній день такого апарату. А в інших закладах? Все решта, що є, абсолютно все так працює по такому самому прикладу. Так само і консультації екстрені. На лабораторні дослідження немає потреби екстрено, тому що там немає попереднього запису. А на такі дослідження екстрене і планове, і таким чином немає ніяких черг, і пацієнти абсолютно спокійно можуть такі дослідження проходити. Є у амбулаторіях наших такі аналізи, які приходять пацієнт до сімейного лікаря, то виписуємо направлення електронне, звісно. І є такі аналізи, які кажуть, у нас такі аналізи беруть тільки в середу чи тільки в четвер. Чому так? І чи можна це зробити так, як це в приватних лабораторних центрах, коли собі забажав, то й зробив? Так. Що стосується обов'язкового переліку, тобто тих досліджень, які набираються і проводяться первинною ланкою, мені трошки важко відповісти зараз, але ймовірно, таке відбувається через те, що вони задіяні, первинна ланка задіяні наданні медичної допомоги по ковіду. І в них розподілені дні і забору ПЛР-тестів, і, відповідно, співпраці з лабораторією, з якою в них укладений договір на проведення цих досліджень. Ймовірно, через це вони послуги такі групують. Що стосується вторинної ланки, тобто нашого лікувально-діагностичного центру, то в нас забір аналізів проводиться кожен день.
А ті дослідження, яких не обов'язково певна підготовка, тобто там на голодний шлунок зранку, да, чи там якийсь період щось не вживати, до прикладу, тобто якась спеціальна підготовка до певного дослідження. Якщо така підготовка не передбачається, то ми протягом цілого робочого дня такі аналізи набираємо. Про обладнання. Для певних інструментальних досліджень необхідне обладнання. Наскільки забезпечені наші заклади таким обладнанням і наскільки воно сучасне і які перспективи того, що воно буде сучасним, якщо такого не спостерігається? Ну, в нас в закладі немає послуг, які би ми не могли надати через то, що в нас якесь там старе чи неповноцінне обладнання. Звичайно, межі немає. Досконалості. Абсолютно. Звичайно, все оновлюється, причому з дуже великою швидкістю. Звичайно, рік за роком хочеться все краще і новіще, і нові можливості, і кращий результат від того. І такого, що в нас є все, і нам нічого не треба, не буде ніколи. Нам завжди все потрібно. Нам завжди потрібно дуже багато. Але з приводу забезпечення умов пакету медичних гарантій, в тому числі і якимись там мінімальними медикаментами, там прив'язувальним матеріалом, якимись там прибірочками і так далі, то наш заклад забезпечує пацієнтів в повному обсязі. Да, якщо ми не маємо комп'ютерного томографа на сьогоднішній день, звичайно, ми такі послуги надавати не можемо. Але в нас немає жодної послуги, яку ми можемо надавати на платній основі, але не надаємо за пакетом медичних гарантій. Це виключено. Ага, тобто абсолютно все, що ми можемо, ми все робимо за пакетом медичних гарантій. В тому числі і реабілітацію, на що, до речі, дуже запрошую наших пацієнтів, бо це дуже актуальний пакет і дуже потрібний зараз нашим хворим. Ви вже згадали про діагностику SARS-CoV-2 і про те, що на первинній ланці проводяться такі дослідження. Ще раз розкажіть, які дослідження, як вони проводяться і у яких випадках? Первинна ланка проводить забір матеріалу. Первинна ланка – це сімейні лікарі. Забір матеріалу на проведення дослідження так званого ПЛР-тесту на COVID-19, до COVID-19. Дослідження проводиться в лабораторному центрі. Первинна ланка тільки проводить забір. Звичайно, у випадку там підозри на таке захворювання і так далі. Що стосується вторинної ланки, ми маємо швидкі тести на антиген до коронавіруса. Ми проводимо такі швидкі тести пацієнтам, яких скеруємо на госпіталізацію, або які прийшли до нас на лікування, до прикладу, в денний стаціонар, і в нас виникає підозра пацієнта, якісь респіраторні симптоми. І, звичайно, ми турбуємося про безпеку пацієнтів, які перебувають в закладі, які перебувають у відділенні і так далі. В таких випадках ми теж скеруємо пацієнтів і проводимо такі експрес-тести, аби уникнути розповсюдження цієї інфекції. Плюс у нас в закладі проводиться імуноферментний аналіз. Ми вже звикли до тих аналізів на імуноглобуліни М і імуноглобуліни G. Це є антитіла до інфекції коронавірусна хвороба. І такі аналізи ми теж проводимо як за електронним направленням, так і на платній основі для пацієнтів. У нашій студії лікарі різних профілів рекомендували тим, хто сумнівається в необхідності вакцинації, в тому сенсі, що я не знаю, який у мене стан здоров'я, можливо, щось там, рекомендували звернутися до сімейного лікаря, здати аналізи, обстежитися, щоб бути впевненим, що, напевно, нічого не може перешкоджати вакцинації. Як у цьому випадку сімейний лікар може дати електронне направлення на безкоштовне проходження цих досліджень? Мається на увазі безкоштовне дослідження на імуноглобуліни? Так. На імуноглобуліни, тобто антитіла, сімейний лікар може дати направлення. Але це не є критерієм для вирішення питання, потрібно чи не потрібно вакцинуватися. Тому що рівень імуноглобулінів, да, це є антитіла,
різні антитіла в різний період, інфікування, перехворів, різні ситуації абсолютно, але в жодних критеріях по показах і протипоказах до вакцинації рівня імуноглобулінів немає. Це трошечки інша ситуація, це трошечки інші антитіла, які ми хочемо отримати в результаті вакцинації. Якщо той же та людина, яка планує вакцинуватися, ну, боїться там за ті утворення тромбів, ще багато про це у нас говорили, якісь речі, які, можливо, можуть стати причиною якихось побічних ефектів, це буде платно, безплатно? Аналізи крові, там, обстеження перед вакцинацією. Мається на увазі те саме звертання. Тобто, якщо лікарю будь-якому, чи то є сімейний лікар, чи то є лікар вторинної ланки, до прикладу, кардіолог, якщо ми говоримо за тромботворення, чи судинний хірург, потрібно якесь дослідження, яке дасть відповіді на питання, робити, не робити, чи розвіє якісь сумніви для пацієнта, звичайно, абсолютно без проблем. Без проблем. Він пише електронне направлення і все, що потрібно для його захворювання, для діагностики, виключення і так далі, і тим більше лікування, абсолютно безкоштовно такі процедури відбуваються. У нас забір аналізів і досліджень ми не виясняємо, потрібно пацієнту чи ні. Якщо лікар замовив таку послугу, ми її зробимо. Куди звертатися пацієнту, якщо йому відмовляють у безкоштовному обстеженні чи лабораторному дослідженні, ну, з будь-яких причин, наводячи будь-які аргументи, куди звертатися і як, напевно, перевірити, чи таки дійсно тут мають надавати такі послуги? Ну, так, ніхто, повторюсь, є сайт Національної служби здоров'я, де це абсолютно відкрито, можна побачити і перелік послуг, і все решта. Є сайт нашого закладу. Але якщо якась така незрозуміла ситуація, і швидше всього, що такі ситуації можуть виникнути тільки тому, що хтось когось не так зрозумів, хтось не так слово сказав, чи не так почув. Ну, різне буває, ми всі люди. І швидше всього ж такі речі можна вирішити прямо в закладі, чи це є будь-яка поліклініка міста, є керівник, є завідувач відділенням, абсолютно. Але якщо щось таке трапляється, що ситуація не вирішується, пацієнт має електронне направлення і не може отримати послугу, то, звичайно, є телефон 1677 Національної служби здоров'я, є управління охорони здоров'я, є директор нашого закладу лікувально-діагностичного центру. Якщо ця ситуація відбувається на рівні первинної ланки, є керівник центру первинної медико-санітарної допомоги. Тут у нас в місті дуже багато людей, які можуть ці питання вирішити. Скільки у нас в місті лабораторій, де проводять ці аналізи? І чи достатньо їх для того, щоб дотримуватись термінів? Якщо ми говоримо про лікувально-діагностичний центр, що таке лікувально-діагностичний центр? Міський, Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр – це є 5 старих, скажімо так, як ми колись звикли, поліклінік. Перша, друга, третя, четверта, п'ята поліклініки. Центр утворився шляхом злиття цих 5 поліклінік. Відповідно, кожна поліклініка має свою лабораторію і мала до цього часу. У нас 3 великих потужних лабораторії в першій, в другій і в четвертій поліклініці. Трошечки менші в п'ятій і в третій. Дослідження ми проводимо, забір проводиться тестів абсолютно у всіх поліклініках. Проведення досліджень ми регламентуємо відповідною апаратурою навантажень. Але жодна лабораторія у нас не перевантажена. Тому в нас абсолютно немає потреби звертатися за такою послугою до якихось інших закладів і так далі. У нас не перевантажене те, що ми можемо поставити ще, і тому ми пацієнтів чекаємо і з задоволенням приймемо. Національна служба здоров'я, вона встановила тарифи на всі послуги і на дослідження, лабораторні, інструментальні. Чи покривають оці кошти, які виділяються, сплачуються Національною службою здоров'я, реальні витрати? Чи завжди це? Якщо говорити про суто лабораторні дослідження, то по-різному.
Є послуги, які ми можемо порівняти послуги, вартість послуг, які оплачує Національна служба здоров'я, з тією вартістю, яка прорахована нашою калькуляцією, яка собівартість і так далі виходить, виходить у нас в закладі, щоб ту послугу надати. Є послуги, які трошечки більше, є які трошечки менше. І тому, коли ми в загальному пакеті разом, воно одне одне компенсує і великих проблем з надання тих послуг нема. Звичайно, виникає дорожча якась ситуація, бачимо, що ми не вкладаємося в ті гроші. Ми шукаємо шляхів, яким чином ту послугу зробити дешевшою. Ну, це стосується організації нашої роботи, але ніяк не апаратури, ніяк не реактивів, бо там змінити нічого не можна просто. Угу. От, тому ми стараємося організовуватися таким чином, щоб ця послуга нам вартувала того, що платить Національна служба здоров'я. Як ви ставитеся до такої ситуації, коли от ніби приватна лабораторія, і там, де безкоштовно роблять аналізи, то там, де платно, то більш якісно, тим більше довіри до тих результатів. Що на це скажете? Не можу сказати, що це істина. В більшості приватних лабораторних центрах працюють спеціалісти, які колись чи тепер, чи співпрацюють з наших, в тому числі, поліклінік. Особливо в таких невеликих містах, як так, наші. Так, звичайно. Наші працівники, або хтось за сумісництвом працює, деякі раніше працювали у нас, перейшли туди. І навпаки, по-різному, бувають різні ситуації. Але якоїсь такої великої різниці саме в якості надання цієї медичної допомоги я сказати не можу. Тобто це право кожної людини обирати? Людини. Так, звичайно, так. Тому що... Ну, можливо, десь ми звикли, що десь немає, можливо, черги, можливо, швидше, але і затримки в нас за результатами можливо, ніколи більш немає. Більш зручно не буде. Можливо, комусь ближче, так. Таке може бути, по-різному. Можливо, хтось не хоче з кимось зустрітися, теж може таке бути. Тому кожна людина з різних підстав має право вибору як на одну, так і на другу діагностику. Ну і, на жаль, ще залежить від розміру гаманця. Звичайно. Так, звичайно, тому держава піклується, є таке поняття, як пакет медичних гарантій. І ми, хвалити Бога, ми можемо надати ту послугу таку, тому... Дякую вам за розмову. Сподіваюсь, що наші глядачі трошки більше дізналися про те, як проводяться лабораторні інструментальні дослідження в нашому місті. А ми сьогодні говорили з Вікторією Куницею, заступницею медичного директора комунального підприємства «Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр Хмельницької міської ради». Я вам бажаю міцного здоров'я. Зустрінемося обов'язково.